Криниця з гарячою водою розташована на подвір'ї жительки села Тайки Надії Борисюк. Півстоліття цій криниці. Температура води в ній підвищилась до 50 градусів 3 місяці тому, розповідає жінка. Десь в середині осені зразу ж пішла вода така жовта. 2 дні вона потрималася, така жовта вода. Брудна дуже була на 3-й день. Коли я прийшла до криниці, вона вже була прозора ця вода і гаряча. Я не могла в цьому повірити, що це таке трапилося. Зразу нікому навіть не говорила. Дуже боялася, що такого явища ніхто не пам'ятає. Водичка трималася 10 днів, вона така гаряча, гаряча. Потім я вже почала розказувати своїм колегам, сусідам. Підвищувалась температура води і у криниці сусіда Надії Василя Якимця, який живе навпроти. Так, да, у нас ще здорово, це буквально скільки, 50 метрів. У нас десь у жовтні місяці було, теж стала вода коломутна, ну десь 3 дні, 5 неділя. Коломута така, типу, рижувата і така, що потім встановилась. Ну, була тепловата, не така гаряча. Побула там неділя, дві, і зникло. Перестало, і потім вона каже, вже тут. Ось водичка. За словами Надії, якщо у листопаді місяці вода була 50 градусів, то... Коли пішли морози, так температура трішки цієї води впала. Температура води 27 градусів. По воду з цього колодязю приїжджають мешканці сусідніх сіл, розповідає Надія. Чого саме у вас беруть воду? Тому що дуже, кажуть, вкусна. Я коли почув, я не повірив, що справді в колодязі гаряча вода. Ну, я прийшов був вчора провірити своїми очима, і справді з колодязя йшла пара, і вода була тепла. А чого сьогодні прийшов до пані Надії? Бо, якщо дядя Надії Дмитрівни прийшов, тому що вода дуже вкусна, і ми захотіли ще набрати. Передавала Надія Дмитрівна цю воду на аналіз в Олевськ робив. Аналізи показали на 12 хімічних елементів. Ці 12 хімічних елементів показали добрі результати, що вони не перевищують норми. Коли це було, зараз скажу, 4 грудня. 22 січня за відбором води для повного аналізу, а це на 24 хімічні елементи, приїхала і представниця Поліського національного університету Інна Можарівська. Забір води робився на придатність та вияснити саме причину, чому температура води є дещо підвищеною. Так як прийнято вважати, що температура води в нормальному стані має бути взимку плюс 5 градусів за Цельсієм. Воду узяли із криниці Надії Борисюк і з криниці сусіда Василя Якимця. За словами завідувачки вимірювальної лабораторії Поліського національного університету Наталії Матвійчук, дослідження показали, що дана вода за фізико-хімічними аналізами нічим не відрізняється від звичайної питної води, і її можливо було б вживати, якби не перевищений міст нітратів. Пані Надії 142,3 міліграма в літрі при нормі 50, а в її сусіда 122,5 міліграма в літрі. Безпосередньо в цій лабораторії досліджувався радіологічний фон відібраних зразків води. Радіонуклідів не було виявлено в даних зразках. В пані Надії зразок води був відібраний на бактеріологічний аналіз, який показав наявні коліформи великій кількості та кишкова паличка. Таку воду не можна вживати на кип'яченому вигляді. На питання, чому ж вода у колодязі має високу температуру, науковиця відповіла, що тут потрібні детальні дослідження від геофізиків. Тут потрібно провести більш детальне геолого-фізичне дослідження, так як це може спричинити будь-що. Рух тектонічних плит, виділення газів в зв'язку з якимись підземними реакціями. Це треба більш досліджувати. Я наявно можу сказати, що це не термальне джерело, оскільки там підвищення у місті солей не було виявлено. Антоніна Тугас, Ігор Грач, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.